Привіт! І це знову я. На своїй кухні. Чи не на кухні. Коротше, готуємо сьогодні смакоту. І сьогодні мій вибір пав на окісток на кісті із м'якоті свинячої. Хоча я вчився в українській школі, але щось мені дуже важко дається українська мова. Так, ця частина може готуватись у будь-якому вигляді. Можна її тушкувати. У вигляді гуляша. Або варити можна, як, коротше, як завгодно. А ми сьогодні приготуємо їх на відкритому вогні. І почнемо ми приготування з того, що ми обсмажимо м'ясо на вуглях. Поїхали. Залишилось тільки розпалити. Поки наші углі там набирають свою температуру, ми трохи обсипемо м'ясо приправками. І так, трошки сольки. Другий кусок, шматок теж посипаємо. Друзі, ви мене вибачаєте, я буду виправлятись іноді. Далі посипаємо чорним перцем і не жалкуємо. Добре так. І робимо те ж саме з іншої сторони. Так, ну що, загружаємо на наше вугілля. Трохи підсмажили м'яско, тепер накриємо на 10 хвилин. Так, поки там м'ясо готується, ми зробимо невеличкий такий пастообразний маринад. Почнемо з зелені. Трошки укропу і петрушка. І рубаємо. Отак, нарубаю. На маленькі шматочки. Перший інгредієнт пішов. Так, наступним інгредієнтом буде часник. О, якось так. Додаємо його у петруньку. Тепер нам знадобиться цедра лимону. Ну і візьмемо трошки лимонного соку. Так, далі беремо горіхи. Такі грецькі горіхи. Це в нас арахіс. Змільчаємо всю кучу. Секретний інгредієнт. Пармезан. Ну і заливаємо це все оливковою олією. Небагато так, грам 50. Перемішуємо до однородної маси. І добавлю трошки паприки копченої і м'ясної приправки. І так вийшла у нас чесночно-лимонна паста. Але юний оператор наполягає, щоб я додав ще меду трошки. Добавляємо. Одна ложка імбирного меду. Наступний етап. Це в нас пергамент. І загортаємо наше м'ясо у пергамент. І так, тут м'яско наше. О, бачите, як воно зверху ще сок виходить. Вау, який сочний. Наносимо нашу пасту на м'ясо зверху і розгортаємо на весь шматок.
І накриваємо другим шматком м'яса. Так, ну і загортаємо. Загорнули ми м'язко у пергамент. Тепер відправляємо у гриль під кришечку. І лишаємо на годинку. Робимо соус для нашого м'яса. Одна частина соусу. Друга частина майонезний соус. І одна частина діжонської гірчиці. Перемішуємо. Гай, свіженька. Пройшла година, перевіряємо м'ясо і робимо тости. Листя айсбергу. Помідорка у нас. Дивіться, який гарний. Готово. О, Боня вже гукає. Який аромат. Дивіться, яка шедевра получилась. Подивимось, що там. Збираємо наш бутерброд. Помідорка. Бутерброд називається «Розірви рот». Смакота. Друзі, всім дякую за перегляди. Усім рекомендую. Бувайте!